Сумські дороги почали ремонтувати. На автошляхи міста вже вийшли бригади ремонтників із спецтехнікою. Працівники латають ями, а на деяких вулицях дороги відремонтують капітально. На ревізію сумських доріг вийшла і наша знімальна група. Прийшла весна і прийшли зміни. Нарешті після зимової негоди на дорогах Сум сухо і автошляхи можна ремонтувати. Водії вже не можуть дочекатись цього моменту. Кажуть, що через вибоїни, а подекуди й глибоченні ями збились із підрахунків на деталі для машин. Наразі ж ситуація вирішується у позитивний бік. Ось, наприклад, на вулиці Героїв Крут декілька одиниць техніки та працівники вже ремонтують автопокриття. Сьогодні 5 бригад вже виїхало зараз на міста дислокації, починають ремонтні роботи. Це у нас, в першу чергу, це у нас вулиця Степана Бандери. До переліку також входять Харківська, вулиця Героїв Крут, Покровська площа та 20 років перемоги, де знаходиться центральна лікарня. Будемо готувати до великого капітального ремонту. І, Віталій Володимирович, скажіть, по 20 років перемоги у нас... Доручення виконано, на теперішній час розроблена схема, погоджена в поліції і незабаром будемо готувати рішення виконавчого комітету в робочому порядку щодо перекриття даної вулиці. Тільки це буде зроблено, будуть виходити бригади, розпочинати підготовчі роботи. Яма за ямою вже зникають, а от на вулиці Степана Бандери дорога потребувала капітального ремонту. Аби зробити якісне та гладке покриття, дорожники спочатку зривають старі бордюри. Згодом справа дійде й до самої дороги. Така схема відповідає нормам, кажуть працівники. Незабаром тут будуть нові бордюри та капітально відремонтована дорога, що потішать сумських водіїв. Для сумчан такі зміни на краще. Говорять, що вірять у реальні метаморфози сумських доріг. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.